Довгоочікувана презентація. Автомобіль, який підкорює бездоріжжя з неймовірною легкістю. Абсолютно новий BMW X5. Автомобіль для справжнього лідера, для того, хто знає, чого хоче від життя, і впевнено обирає власний комфорт, беззаперечну безпеку і надсучасний дизайн. Станіслав Паньковський – один із засновників компанії «Бартнік». Підприємство, що знаходиться в місті Ізяслав Хмельницької області, займається виробництвом меду більше 20 років. «Бартнік» є одним із лідерів експорту. Продукція товариства представлена не лише в українських магазинах, а й постачається в більш ніж 10 країн світу. Сполучені Штати, Канаду, Польщу, Німеччину, Словаччину, Великобританію та інші. Підтримка вітчизняного виробника, популяризація українського меду на світовому ринку, висока якість – це основні принципи діяльності підприємства, зазначає Станіслав. У шаленому ритмі роботи, коли цінуєш кожну хвилину, надаєш перевагу лише справжньому професіоналізму, надійності та впевненості у тих людях і речах, які тебе оточують. Саме тому уже більше 10 років Станіслав обирає автомобілі BMW. Авто, яке є уже невід'ємною частиною життя і роботи, дозволяє не турбуватись про дрібниці, а зосередитись на головному. «Баварія Захід» з 2008 року. Фактично це не тільки я, а вся наша родина. За цей час ми мали у власності досить велику кількість автомобілів BMW. Це такі як X1, X3, X5 в різних поколіннях. Також не тільки кросовери, а і BMW 5 серії седан. У мене був попередній X5 в кузові F15. Зараз плануємо сьогодні, проведемо тест-драйв нового X5 в кузові GNL5. Дуже цікаво, що компанія BMW зробила нового, які нові технології. Мені здається, що автомобілі BMW все ж таки по надійності самі надійні. А тепер, Станіслав, пропоную випробувати наш тестовий X5, який вже чекає на вулиці, по бездоріжжі. BMW X5 дійсно вражає габаритами та комплектацією. All new – саме так розробники позиціонують цю модель. Адже тут оновлено майже кожну деталь. Авто оснащене пневмопідвіскою усіх коліс, яка дозволить регулювати кліренс. Кросовер має основний задній привід, а на передню вісь віддає частину крутного моменту за необхідністю, розподіляючи потужність через багатодискову муфту, керовану електронікою. У вигляді опцій пропонуватиметься також функція блокування заднього диференціалу. Максимальний кліренс – 254 мм. Ще однією з переваг є можливість встановлення лазерних фар. Розробники використали оригінальні скляні елементи в дизайні салону, що надає автомобілю елегантності та унікальні тактильні відчуття для водія, а ще створює всередині розкішну атмосферу. Інноваційний пакет BMW Life Cockpit Professional поєднує в собі нову концепцію дисплею і керування з високоякісними можливостями підключення. Пакет X Off-Road дозволяє отримати програмну конфігурацію для електроніки, що налаштує агрегати кросовера для пересування в одному з чотирьох режимів – пісок, слизьке каміння, гравій або сніг. Замість традиційної аналогової панелі приборів, у новинки – кольоровий екран з віртуальним табло, навіть в базовій комплектації. Обсяг багажника нового BMW X5 варіюється від 645 до 1860 літрів. Автомобіль буде доступний з чотирма двигунами на вибір – двома бензиновими і двома дизельними.
Ярославе, рада знайомству з вами. Ми щойно з вами сіли в автомобіль. Яком, що вам найперше впало в очі, як відчуття? Комфортно вам? Так, перші відчуття порівняно з попередньою моделлю BMW X5. Це надзвичайний комфорт. В цьому аспекті нова модель внесла дуже великі зміни, дуже сильно змінилася. Перше впадає в очі нова архітектура передньої панелі приладів в новому фірмовому стилі BMW. Такий великий екран мультимедійної системи. Можна налаштовувати різні речі, виводити по бажанню водія, що він хоче бачити в даний момент. В базовому оснащенні вже доступні відразу спортивні сидіння з гарною підтримкою бічною. Загалом позиція імпортера BMW в Україні мені подобається. Намагається максимально близько знаходитись до людей. Станіслава, я знаю, що ви працюєте в бізнесі в міжнародній сфері і постійно зіштовхуєтесь з різними труднощами. Скажіть, будь ласка, як в такому активному ритмі вдається зберігати внутрішній баланс вам? В такому активному ритмі я намагаюся знаходити вільну хвилинку, щоб присвятити хобі, яке я маю. Одне з них – це активний відпочинок в горах, на лижах та сноуборді. А друге хобі – це автомобілі. Мені подобається дізнаватися, не виключно експлуатувати автомобіль як водій, а досить більш глибше в технічних аспектах. Чи вам найбільше імпонує в цьому авто, в цій саме моделі? В цій самій моделі мені найбільше імпонує те, що він є таким досить зручним для великих родин, де принаймні дві дитини, він досить вмісний по багажнику, в ньому приємно подорожувати на далекій відстані, багато місця для речей, багато місця для пасажирів, які знаходяться на задньому сидінні. Дуже зручна, комфортна, опціональна пневмопідвізка. Девіз BMW X5 – ти знаєш, на що ти здатен. Чи можна називати цей девіз і вашим? Так, фактично гарний девіз. Його теж розділяю. Кожна людина, яка прагне якогось успіху в житті, потрібно має чітко розуміти, що вона бажає від життя, куди вона бажає рухатись, якісь ставити перед собою цілі і постійно до них зближуватися. Чи подорожуєте на далекій відстані? За цей час, можливо, якісь були проблеми з авто, чи все було добре? Завжди подорожуємо на досить великій відстані. Автомобілі BMW ніколи не підводили в технічному плані. Завжди давалося дістатися місця призначення, відстані досягали до 2000 кілометрів в одну сторону. Станіславе, який ваш вердикт? Купуємо? Так, автомобіль показав себе з гарної сторони. Достатньо комфортний, приємний для їзди по наших українських дорогах. Наш тест-драйв лише підтвердив усі здогадки автолюбителів. Цьому позашляховику дійсно немає рівних. Варто зазначити, що новий BMW X5 – лідер модельного ряду. Це високий, елегантний і стильний кросовер, який неможливо не помітити. Завдяки інноваційним технологіям, новий BMW X5 знає, куди рухатись і як опинитися там першим. Усі нюанси ви можете дізнатись у менеджерів компанії «Баварія Захід» Хмельницький. Додати можна лише одне – BMW X5. Ти знаєш, на що ти здатен.